Знову сумна звістка прийшла в Чинадіївську громаду. У боротьбі за незалежність та свободу рідної землі життя віддав Дзямко Юрій Юрійович. У храмі кожен схиляє голову перед подвигом чоловіка та молиться, аби його душа знайшла спокій на небесах. Було всього 34 роки. Чоловік працював педагогом. В перші місяці війни покинув викладацьку діяльність та взяв до рук зброю, адже не бажав бачити окупантів на рідній землі. Молодший сержант трагічно загинув під час ведення бойових дій внаслідок обстрілів у населеному пункті Бахмут Донецької області 30 листопада. Захищаючи мирний сон всіх нас, від ворожої кулі загинув Дзямко Юрій Юрійович, який народився 17 серпня 1988 року. В свої 34 роки перестало битися серце. Там, на далекому сході, молодого чоловіка, люблячого батька, сина, брата, однокласника, вірного друга. Обіцяв прийти додому після новорічних свят, але прийшов сьогодні. В першу чергу до матері, яка плаче, уже скоро 2 тижні чекає звістки від сина. За день до смерті був на зв'язку, будував плани на майбутнє і просить пробачення. Пробач, мамо, що пішов, не попрощався. У воїна залишилася дружина та 9-річний син. Сьогодні Юрія оплакує родина, схиляють голови односельчани та сумують побратими. Усі присутні дякують героєві за ще один ранок. Молимося і за всіх воїнів, які одійшли в вічність, захищаючи нашу державу Україну. І ми знаємо свято, що і наша церква засуджує агресора, державу Росію, засуджує їхні моменти, їхні наступи, їхні ці войовничі дії. Наші воїни захищають нашу державу. Но ми, дорогі браті і сестри, які знаходимося тут, і які, стоячи у гроба нині новоприставленого, ми повинні молитися, щоб Господь не спослав мир, злагоду, цілісність нашій державі. Україна щодня втрачає своїх синів. За батьківщину вони віддають найдорожче – власне життя. Втрату кожного ми переживаємо з болем та сумом. Схиляємо голови та низько вклоняємося за подвиги воїна. Пам'ять про кожного житиме у серцях українців вічно. Адже герої не вмирають.